цей фільм загалом показується по всій Україні. Пласт, оскільки він є всеукраїнською організацією, в кожному осередку, тобто в кожному місті, а частіше навіть і в менших містечках показують цей фільм про загибель Євгена Подолінчука. Його, ну, він був пластуном, його було псевдоскаут. Рівно рік тому він загинув, обороняючи Донецький аеропорт. І от сьогодні в всіх оцих містах показують про нього фільм, щоб вшанувати його пам'ять. Це була перша акція, яку я організовував. Ну, загалом буду далі проводити такого плану акції. Ну і внутрішні для пласту, тому що в пласті дуже багато внутрішніх акцій проводяться. І зовнішні, щоб люди, ну, знали піднімати свідомість, і що війна йде в країні, ну і загалом про пласт розказувати. Загалом 4 пластуна з Волині брали і беруть участь в АТО в декількох підрозділах. Деякі раніше брали, деякі досі беруть. Це Володимир Галишин, Віктор Гаврилюк, Назар Райкін і Василь Струк. Тобто ви? Так. Я був на сході декілька місяців. Я не був, скажімо так, в пеклі, але я виконував достойні операції, брав участь, як сказати, чи брав участь в корисних дуже операціях для АТО.